головного кошторису нашої країни. Держбюджет на 2023 рік буде надзвичайно жорсткий. Про це попередив міністр фінансів України Сергій Марченко. За його словами, це бюджет можливостей в умовах війни. Але, за словами урядовця, є надія, що Кабмін зможе його профінансувати. Ключове завдання – це знаходження коштів, зокрема, за допомогою наших країн-партнерів, щоб профінансувати дефіцит бюджету, зазначив міністр. За словами Марченка, усі видатки будуть переглянуті та оптимізовані. Ми маємо профінансувати пенсії пенсіонерам, зарплати медикам, освітянам, соціальний захист громадянам, виплати внутрішньопереміщеним особам і кошти на військову кампанію на армію, підкреслив очільник Мінфіну. Водночас Марченко не назвав курс гривні, який буде закладено у бюджеті на наступний рік. Чи можемо ми спрогнозувати, зокрема, суму соціальних виплат, які отримують українські біженці за кордоном, і скільки грошей із них залишиться взагалі за кордоном? Щодо номінальних цифр, тут що можна сказати? Я можу зазначити, щоб всім було зрозуміло, загальні принципи, якими має користуватися і які має використовувати урядовці при складанні бюджету. Бюджет має бути не жорстким, а ефективним, насамперед ефективним. Бюджет має, підкреслюю, це головна на сьогодні задача, що робили всі країни, коли, які дбають про свою державу, коли складне становище, коли є війна. Бюджет має бути спрямований на оборону. Це наша основна задача, тому що наша державність є під загрозою на сьогодні. Люди під загрозою, гинуть і мирні жителі, продовжують і військові. Тобто оборонний комплекс має фінансуватися. І я підкреслю, під час війни, коли держава має фінансувати оборонний комплекс, це дуже і дуже підтримує економіку. І економіка може розвиватися. І це створення робочих місць. Це дуже і дуже важливо. Тобто думати треба не лише про видатки, видатки, які ми проїдаємо. Тобто кошти пенсіонерам, кошти пільговикам, кошти тим, хто виїхали. Ми маємо думати, уряд має думати про те, яким чином забезпечити надходження коштів на покриття цього бюджету не за рахунок дотацій і допомоги іноземних держав, а за рахунок налагодження власної економіки. Яким чином це можна зробити? Чи є в нас ці інструменти? Звичайно, що є. Перше, треба дотримуватися економічних об'єктивних законів. Перше, треба підтримувати власний бізнес, що я кажу неодноразово. Треба вирівняти облікову ставку Національного банку, щоб вона була прийнятною для бізнесу. Треба зробити пільги тим підприємствам, які випускають товари і послуги для оборони. І тут вони обов'язково мають бути. Треба підтримувати бізнес щодо експорту продукції. На сьогоднішній день Євросоюз запровадив умови безмитного перетинання товарів українського виробництва кордону з країнами ЄС. Треба це насамперед використовувати, і це є величезною пільгою для української держави, і за допомогою цього можна утримувати гривню на стабільному рівні. І я підкреслюю, піднімати економіку ми можемо навіть забезпечити самостійно всі свої потреби для оборони, для підтримки економіки. Треба підтримувати переробні виробництва, наприклад, в зерновій галузі, в галузі переробки аграрних культур, що має Україна. Треба залучати іноземний капітал. Звичайно, що в таких умовах великий ризик для іноземного капіталу працювати в Україні. Але якщо створити максимально пільгові умови для інвестування в Україну, і зарубіжний бізнес може з великим ризиком для себе, але якщо будуть пільги з боку України, то піде сюди український бізнес. І таким чином в ринковий спосіб підтримувати українську економіку, а не казати, що в нас просто буде жорсткий бюджет. Підкреслюю, бюджет треба фінансувати. І завдання бюджету не тільки казати, які будуть витрати на соціальні послуги, а на всі послуги і на всі потреби держави. І треба думати про те, яким чином цей бюджет буде виконуватись. Пане Євгене, ну і наостанок запитаю. Міністр Марченко курс гривні не назвав, який буде закладено у бюджеті на наступний рік. Ну, до хвилини ще маємо. Ваш прогноз, що ж нам очікувати, який курс гривні може бути у 2023-му?
Як завжди, прогноз гривні дуже важко зробити. Принаймні, це неможливо, тому що курс гривні керується, контролюється виключно Національним банком, і в нього є всі інструменти для підтримки курсу на стабільному рівні. Я підкреслюю, що є головною задачею. Це вимоги законодавства, 99 стаття Конституції. Стабільність гривні. Курс має бути ринковим, тобто Національного банку в обмінниках і чорного ринку. І Національний банк має підтримувати цей курс. Якщо він зараз на рівні 41 гривні, то він і має бути 41 гривня і не більше. І Національний банк має застосовувати всі доступні йому ринкові і адміністративні заходи для саме стабільного курсу. Не робити так, як було це принаймні зовсім не тривалий час до цього моменту, коли чорний ринок один Національного банку, інший в банках третій курс. Це дестабілізує гривню. Тобто, підкреслюю і повторю, стабільність гривні – ось що має бути. На сьогоднішньому рівні він має зупинитися, гривня має перестати слабішати, і Національний банк має підтримувати стабільність гривні.